Більша частина закладів, це 40 закладів з 50 нашої комунальної форми власності, розпочинають весняні канікули з 23 березня протягом тижня. Тобто єдине, що залишилось традиційно, це тижневі канікули, але кожен заклад, кожна паралель розпочинає в різний час. Були рекомендації від Міністерства освіти і науки про те, що розпочинати канікули з 27 березня, тобто це рекомендаційний характер, а власне кожен навчальний заклад вирішує для себе. Так, це рекомендаційний характер, але знову ж таки ми дивимося в розрізі кожного закладу. Якщо один заклад може відправити всю мережу дітей, тобто всю кількість на канікули, і в цей час заклад буде пустувати, тобто це нормально. А є такі заклади, де в цей час, коли, наприклад, паралель п'ятих класів відпочиває, ми можемо, наприклад, максимально дозволити очно навчатися паралелі сьомих класів, які, наприклад, перед цим мали місяць дистанційного навчання. Це все пов'язано з безпековим фактором і з нашою місткістю укриттів. Якби цієї умови не було, звичайно, всі би традиційно навчалися в очному форматі, традиційно всі пішли би в останній тиждень березня на канікули. Але, на жаль, умови сьогодення нам диктують зовсім інші правила.